Кадиров все? Шокуюча заява, адже став відомий орієнтовний час, коли він покинув нас. Лікарі проводили складну операцію, все було непросто. Утім, схоже, вони зробили висновок не врятувати? Досить таке риторичне питання. Все сталося у центральній клінічній лікарні Москви. Звістка насправді шокує всю Чечню. Певно, з ним будуть прощатися. Кома, непростий стан, лікарня, неоднозначність заяв Кремля та купа даних розвідки і прибічників Кадирова – все це й так сильно заплутувало ситуацію. Але тепер уже ясніше. З'явилися дані, як він міг віддати кінця. Через невдалу операцію може піти в останню путь. Ситуація тримає всіх насправді в напрузі. В політичній ситуації Кремля починається вже якісь бродіння. Кадиров був голкою для Кащія Путлера. Що ж саме починається, яку саме операцію Кадирова провалили лікарі і чому так вийшло? І що ж тепер буде далі? Давайте розбирати зі мною в наступному відео. З вами канал btv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ну і, звісно, активно дописуйте свої думки в наших коментарях. Так от, глава Чечні Рамзан Кадиров начебто все-таки покинув нас у центральній клінічній лікарні Москви. Спочатку в інформаційному просторі почали з'являтись новини щодо стану глави Чечні. А вчора ввечері стало відомо, що Кадиров, мабуть, усе. Про ліквідацію Дона в центральній клінічній лікарні повідомляє російсько-ізраїльський бізнесмен Леонід Невзлін. Отже, 19 вересня соцмережі повідомили про смерть Рамзана Кадирова. Російсько-ізраїльський бізнесмен Леонід Невзлін у Телеграм заявляє: «Схоже, Кадиров таки віддав кінці годину тому у центральній клінічній лікарні». Кінець допису. Офіційних підтверджень даної інформації поки немає, але це ще одна вудочка, яку вже вкотре за останні дні закинули у медіапростір. Щоб там не казали про Кадирова в інтернеті, але є факти, які підтверджують тезу про те, що стан здоров'я глави Чечні оцінюють як важкий. Повідомляється, що дані про критичний стан прокремлівського політика та воєнного злочинця підтверджуються із різних джерел, і причиною цього не є поранення. Нагадаю, що в той же день і представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов заявив, що стан Кадирова важкий і що це матиме наслідки для режиму Путлера надалі. За його словами, розвідка зараз не може поставити крапку у цьому питанні, але інформація про кому справді була. Цитую Андрія Йосова. «Інформація про кому справді була. Не будемо підтверджувати, але констатуємо, що він у важкому стані. Це буде мати наслідки не лише для Чечні, а й Північного Кавказу і в цілому архітектуру режиму Путлера. Навіть якщо не покинув нас, то проблеми зі здоров'ям будуть впливати на ситуацію. Зокрема, фінансові потоки, перерозподіл політичної системи влади всередині режиму Путлера», зазначив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Стосовно Кадирова, на жаль, поки що не маємо крапки в цьому питанні, але інформація про кому, ну, справді була. Не будемо підтверджувати, але констатуємо, що важкий стан. І це сьогодні те, що можна стверджувати точно. Про інші сценарії, ну, скажімо, достеменно перевіреної інформації, якою можна оперувати, зараз немає. Важкий стан можемо підтверджувати. І, звичайно, це буде мати наслідки не лише для Чечні, але, власне, і Північного Кавказу, і в цілому архітектури режиму Путіна. Навіть, можливо, якщо не смерть, то проблеми з здоров'ям, які сьогодні вже очевидно можна констатувати суттєві, які є у Рамзана Кадирова, будуть впливати на ситуацію, фінансові потоки, перерозподіл політичної системи влади всередині режиму Путіна. Це означає для України і для всіх добрих людей, для народів, поневолених народів так званої Російської Федерації. Це добрі звістки, які необхідно використовувати і розвивати для захисту прав тих самих поневолених народів Російської Федерації. Нагадаємо, раніше джерела обозріватель у чеченській діаспорі повідомили, що Кадиров уже кілька днів перебуває у комі. Літаком його доправляли до Москви, але там йому нічим не змогли допомогти. Тому повернули назад до Чечні. Наразі його планують перевезти начебто на лікування за кордон, ймовірно, до Арабських Еміратів. Загалом чутки про хворобу Кадирова ходять уже кілька місяців насправді. Ще в березні 23-го року
року німецька газета «Білд», посилаючись на колишнього віцепрем'єра Чечні Ахмата Закаєва, написала, що в Кадирова серйозна хвороба нирок. Він привіз до Чечні лікаря з Арабських Еміратів, оскільки просто-напросто не довіряє московським медикам. Зокрема, у мережі також звертали увагу на різкі зміни в зовнішності Кадирова, як сильний набряк на обличчі та взагалі медичний прилад на пальці. Тому припускалося, що в нього проблема з нирками. Не прямо його недугу і підтвердив один із синів, розмістивши емоційне відео про те, як важко втрачати батька. Сам Кадиров неодноразово намагався спростувати чутки про свою хворобу. При цьому заявивши, що довго жити все одно не хоче. У травні 23-го року начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов підтвердив, що голова Чечні має проблеми зі здоров'ям. Що ж загалом відомо ще? Давайте дивитись. Я ж нагадаю, що згідно з даними, зокрема від власних джерел видання «Обозріватель» у чеченській діаспорі, зазначається, що Ахматович наразі перебуває в одному з московських медзакладів. Напередодні йому нібито робили операцію з пересадки нирки, але орган не прижився. Через це тепер планується повторна операція з трансплантації. Разом з тим мали місце версії про отруєння. Попередньо і Олексій Венедиктов стверджував, що в Кадирова зараз дійсно складний стан і він перебуває в одній з московських лікарень. Це то типова тяжка ниркова недостатність, тому потрібен частий гемодіаліз. Що, мабуть, і відбувається в Центральній клінічній лікарні управління справами президента РФ, писав Венедиктов. Який ще важкий стан міг бути? Відомий чеченський опозиційний блогер Тумсо Абдурахманов, який живе за кордоном, запевняв, що у Рамзана Кадирова можуть бути проблеми з нирками, тому лідер Чечні на діалізі, який не допомагає. Не виключено, що це його останні дні, написав Абдурахманов ще 1 липня. І загалом, як ми бачимо, найпопулярніша версія, хто обговорює взагалі ці чутки, це проблема з нирками. Щоправда, лунали припущення і про проблеми із серцем також. Колишній головний редактор закритої радіостанції РФ «Ехо Москви» також про це дописував. На днях і секретар РНБО Олексій Данілов не виключав, що важкий стан здоров'я лідера Чечні Рамзана Кадирова може бути пов'язаний з можливим отруєнням. Цитую Олексія Данілова. Те, що у Кадирова проблема зі станом здоров'я – це відома річ. Більше того, є таке припущення, що це було отруєння, причому неодноразове, яке дало певні ускладнення на систему нирок. Наскільки ми розуміємо, що те відео, яке є, це може бути абсолютно старе відео, яке не має ніякого стосунку до сьогоднішнього дня. Те, що на Кадирова полювали і полювали рашисти, відома боротьба угрупувань, які є в Кремлі. Він з ураховуванням того впливу, який він мав і продовжує поки що мати на процеси в РФ, опинився в такій ситуації, заявив Даніло в ефірі телемарафону «Єдині новини». При цьому він не став робити прогнозів щодо здоров'я Кадирова. Цитую, я би не поспішав, тому що людина може перебувати в комі тиждень і місяць і півроку. Далі детальніше. Є таке предположення, що це було отравлення, причому неоднократне отравлення, яке дало определенне осложнення на систему почек. Данілов вважає, що відео, яке було опубліковане 17 сентября, може бути старим. Стосовно того, як відхід в інші світи Кадирова може вплинути на внутрішньополітичну ситуацію в РФ, секретар РНБО зазначив. Послаблення. Звичайно, буде позиція одного угруповування, з яким воює інше угруповування в Кремлі, так звані башти Кремля. Стосовно того, що Кадирову могли щось підмішати, висловлювався в своєму коментарі Фабриці новин і Роман Світан, український військовий експерт. Різне буває. Є отравлення пряме, допустим, вводом определенних отравляючих веществ, а є отравлення лечением неправильным, ну то есть вот была информация, что его выводили из довольно-таки серьезной зависимости и неправильный вывод или неправильные, допустим, действия, а если это заведомо неправильные действия с определенным результатом, это тоже отравление. Ну в таком режиме это тоже можно считать отравлением. Потому я думаю, воздействие внешнее на жизненные функции Кадырова однозначно было. Просто так это не происходит, тем более с такого уровня людьми.
Ну и он очень многим перешел дорогу, потому а это же не забывается. И ну да, обидел многих, скажем прямо. Да, внешнее давление точно было. Вопрос в прямом или косвенном, но это уже вопрос к медикам. Що ж може бути після ліквідації Кадирова, якщо насправді це виявиться правдою? Пропоную далі ще прослухати коментар від Романа Світана. Человек выходит, может и живой, но здоровье у него уже будет точно не то. Не для выполнения каких-то задач. Потому при любом исходе ситуации, то есть в любом исходе этой проблемы, уже можно говорить о начале очень больших проблем у России на Кавказе. Дело в том, что Кадыров, он все-таки был таким, я бы сказал, стержнем, первородным стержнем после его отца. То есть Кадыров старший, он вопросы решал по управлению и Чечней, и той частью Кавказа, на которой распространяется влияние Чечни. И Кадыров младший, вот тот, который средний, вернее, сейчас можно так сказать, потому что там еще младший есть, но младшего можно списать, его не приняли, и никто нигде не примет. А вот средний Кадыров, который сейчас при смерти, он все-таки держал эту часть Кавказа, ну, можно сказать, в узде. А после того, как он уйдет с арены, его никто не заменит. Там нет такого первородного лидера, я бы так сказал. То есть участвовавшего во всех этих стычках с россиянами в Чечне и контролирующего Кавказ. А раз это так, то, значит, кавказские народы наконец-то могут обрести независимость, причем не только от Кадырова, от Кадыровщины, а і от Російської імперії як такової. Ну а ви, глядачі, дописуйте свої думки в коментарях. Знову таки наголошуємо. Крапка чи кома? Все чи ні? Дійсно цікаво, ми будемо обов'язково слідкувати за тим, що відбувається з Кадировим, і вам обов'язково повідомляти. Ви не забудьте підписатись, не забудьте дописати коментарі, ну і, звісно, активно ставити вподобайку. З вами був канал PTV.UA. Вірте в перемогу нашої держави, адже попри всі ці труднощі, які тимчасово створюють наші недосусідні країни, в першу чергу це Ерефія, все це мине і все буде Україна. Україна 100% розквітне. Тож слава Україні і слава нашому українському війську!